Традиційно двічі на місяць міський голова Сергій Навел проводить особистий прийом громадян. Люди звертаються із проблемами покращення матеріального стану, допомоги у проведенні різних заходів та навіть облаштування об'єктів спортивної інфраструктури, як-от мешканці вулиці Бродівська. У нас стадіон є, і ми би хотіли його підтримувати, але потрібно його довести належним чином до хорошого стану, скажімо так, тому що за тих шестолодепських часів все залишилося таким розбитим, ніхто його не підтримував. Голова нам пообіцяв, що до жовтня місяця ми вже будемо мати хороший стадіон. Ще рік тому ми з ними разом почали стадіон проводити в порядок. Я знаю, що частину робіт зробили комунальні служби, дуже багато робіт зробили самі мешканці, наприклад, забезпечили прибирання, культурні території. Зараз там залишилося облаштувати футбольні ворота, доробити ремонт бігових доріжок і, в принципі, міг би бути повноцінний достойний стадіон. Тому сьогодні ці мешканці були, сьогодні ми з ними про це переговорили. Думаю, що протягом місяця часу ті роботи, про які вони просили, будуть зроблені. На тролейбусній розпочали комплексний капітальний ремонт. За численними зверненнями тернополян тут замінять тротуари, облаштують пішохідні доріжки, додаткову зупинку на вимогу та капітально заасфальтують дорогу від вулиці Будного до заїзду в тролейбусне депо. Зроблено зараз повністю реконструкція існуючого стрівка, зроблено вже заїзне кишення і зупинка з іншого боку. Крім того, зараз вирішується питання відведення води, щоб вода тут не стояла в упості місток води. Триває ремонт прибудинкових територій. Ось таким ще кілька місяців тому був заїзд та один з дворів бульвару Петлюри. Місцеві мешканці постійні калюжі жартома називали озерами. Тепер двір на бульварі Петлюри 7 ось такий. Найбільшу проблему – відсутність стоку води – вирішили. Підрядник, який виконує роботи, бере на себе зобов'язання гарантійний термін робіт 5 років. Тобто, якщо зараз почнеться сезон дощів і вода буде стояти, це будуть проблеми виключно підрядника, він за власні кошти буде робити додаткові ремонтні роботи і відводити цю воду. Тому він, в першу чергу, не зацікавлений робити роботи неякісні, тому що тоді це будуть його зайві витрати. Ми всі дуже раді, особливо то для дітей. Дуже добре, тому що вони вже зараз катаються, дітей таке враження, що стало більше, і батьки більш безпечніші за них. І ми, звичайно, дякуємо всім працівникам ЖЕКу, що посприяли нам і ходили разом з нами, добивались, і керівнику нашого міста ми дякуємо. Міський голова Тернополя зустрівся з дружинами бійців, які перебувають на сході, добровольцями та учасниками АТО. Вони звернулись із декількома питаннями. Зокрема, їх цікавило отримання земельних ділянок, харчування дітей, військовослужбовців у школах та отримання пільг. Нас не чули. Я насправді дуже вдячна міському голові за те, що нам пішли на зустріч, за те, що тут нас чують. Я розумію, що не можуть почути кожну установу, кожну службу на місці, тому що не може вища влада міста відповідати за керівників нижчої, за чиновників нижчої ланки, але хтось мусить це питання підняти. В міській раді це питання знято, тому що є відповідні доручення всім підрозділам, як це має бути враховано. Треба працювати з іншими установами і організаціями, які є в Тернопільській міській раді, для того, щоб, скажімо, документ про те, що людина призвана і служить там, було достатньо підстав для того, щоб його дружина, його сім'я мала право скористатися всіма необхідними пільгами. І домовлена саме чітка співпраця буде постійною. Тривожні кнопки з'явились в усіх школах Тернополя, їх встановили за гроші з міського бюджету. Дана система найперше дозволяє убезпечити школярів та педагогів від можливих небезпечних ситуацій чи хуліганських дій. Міська рада йшла на зустріч, знаючи, в якій ситуації зараз держава наша Україна в небезпеці. Виділила кошти 150 тисяч гривень на фінансування тривожної кнопки на кожен загальноосвітній навчальний заклад. Коли ми випереджуємо події, суть в тому, коли, не дай Бог, нагряне небезпека, ми зможемо вберегти життя і здоров'я кожного учня і педагога. Тернопіль, зокрема КП «Тернопільміськтеплокомуненерго», продовжує впроваджувати інноваційний проект із модернізації теплопостачання у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку та Фондом Східноєвропейського партнерства з енергоефективності. Проект впроваджуватимуть у Тернополі до 2017 року. 10 мільйонів гривень – кредит від ЄБРР, а ще 5 мільйонів – грантові кошти, які будуть інвестовані у розвиток системи теплопостачання міста. Гарячу воду можна буде під час опалювального сезону нам отримати цілодобово. Гаряча вода буде готуватися відразу, підготовка цієї гарячої води буде на будинку.
Відповідно, той, хто встав в 6 ранку і перший відкрутив кран, не буде чекати, поки холодна вода пройде йому там від центрального теплового пункту, який може бути розміщений на відстані там 1,5 кілометра від його будівлі. Тобто це гаряча вода під час опалювального сезону цілодобова. Це якість послуги підвищиться, тому що тоді не буде перетопів, недотопів, тому що знову таки регулювання самого теплоносія буде здійснюватися на будівлі. Впровадження цього проекту почали у Тернополі ще 3 роки тому. І саме через небажання уряду Азарова йти на зустріч, усі роботи призупинились. Це визнають і міжнародні експерти. Задержали за 3 роки, тому що більше продавців фока, то знаєте, не хотіли задержати цей проект і тормозили процес ратифікації договору через, коли вони не хотіли дати муніципальні гарантії. За часів правління уряду Азарова і Януковича робили штучні перепони, щоб місто Тернопіль не отримало необхідних погоджень і договір не вступив в законну силу. Лише після закінчення подій Майдану, Революції Гідності, Кабмін дав всі необхідні дозволи і погодження, і тому минулого року договір вступив в законну силу і почав діяти. Цим проектом передбачено встановлення сонячних колекторів, теплового насосу, будівництво котельні на біомасі та встановлення у житлових будинках понад 200 індивідуальних теплових пунктів. Оскільки 70% витрат КП «Тернопільміськтеплокомуненерго» займає саме споживання газу, то перехід на альтернативні види палива дасть можливість зменшити споживання газу в 2,5 рази. Впровадження реалізації даного проекту дасть можливість зекономити в 2,5 рази споживання газу по місту Тернополю. На початку вересня вже оголошені тендерні процедури. Ми отримали пропозиції від виробників з Іспанії, Франції, Швейцарії, Словаччини і Угорщини. Тендер проводиться на умовах Європейського банку реконструкції і розвитку, де тендерні умови набагато жорсткіші, ніж умови українського законодавства. Крім того, у Тернополі, незважаючи на складну економічну ситуацію, триває реалізація ще одного проекту – модернізації систем водопостачання та водовідведення. В результаті вода у кранах тернополян буде якіснішою за усіма показниками. На втілення проекту Світовий банк та Фонд чистих технологій надають кредит КП «Тернопільводоканал» у сумі 36 тисяч доларів з терміном погашення 18 років та мізерною 1% ставкою. Це значна сума коштів без залучення інвестицій. Це практично зробити неможливо, тому що якщо говорити про суму коштів, яку планується залучити, це біля 37 мільйонів доларів. До тих пір, доки нам дозволяє погода, в Тернополі тривають роботи з ремонту дахів, дворів, міждорогих проїздів, доріг, а також об'єктів благоустрою. Капітальний ремонт доріг триває на вулиці Тролейбусній та вулиці Живова. Ремонт міжквартальних проїздів триває за адресами Вербицького, 4, Євгена Коновальця, вулиця Карпенка, 22, вулиця Володимира Великого, 4, Вишнєвецького, 1, вулиця Київська, 8, 10. Ремонт прибудинкових територій триває за адресами Злуки, 35, Петлюра, 7. Ремонт покрівель триває на вулиці Володимира Великого, 7, Грушевського, 1, Клима-Савура, 7. Стосовно об'єктів благоустрою, то продовжуються роботи по капітальному ремонту і реконструкції бульвара Куліша, а також освітлення пішохідних ділянок в парку Топільщ.